Шукаєте універсальне добриво, яке можна використовувати на усіх етапах росту сільськогосподарських культур? Маємо рішення Wonder Leaf Yellow. Це комплексне, кристалічне, водорозчинне добриво з мікроелементами, що застосовується для позакореневого підживлення та фертигації у період інтенсивного росту та розвитку рослин. Добриво містить 21% азоту, 21% фосфору, 21% калію та додатково збагачено мікроелементами марганцю, цинку та міді по 0,5% у хелатній формі. Wonder Leaf Yellow не містить хлору, натрію та важких металів. Завдяки збалансованій формулі та вмісту мікроелементів добриво можна використовувати для підживлення усіх видів сільськогосподарських культур – зернових, зернобобових, технічних, плодово-ягідних та овочевих. Норма внесення – 2-3 кг на гектар. Wonder Leaf Yellow стимулює ріст та розвиток вегетативної маси, сприяє закладанню та розвитку генеративних органів рослини, забезпечує оптимальний розвиток кореневої системи, покращує дихання та забезпечує стійкість до несприятливих погодних умов, покращує урожайність культур та якісні характеристики продукції. Придбати комплексне водорозчинне добриво Wonder Leaf Yellow ви можете у компанії Макош, офіційного дистриб'ютора компанії Wonder.